Сіяння недовіри, активізація силових угруповань та збурювання людей – такі основні ризики дестабілізації ситуації напередодні виборів, озвучують політологи. Чим це загрожує, з'ясувала Наталія Заморська. Продовжуємо цикл «Україна обирає президента». Ці вибори стануть найбруднішими в історії України. Фальсифікації набудуть нечуваних масштабів. Такі вкрай неоптимістичні прогнози активно вкладають в голови українцям, переважно через соцмережі. Політологи кажуть, ситуацію нагнітають умисно, бо деяким політсилам це дасть змогу для маневрів після імовірної поразки. Це технологічний момент. Вони готуються до того, що їхній кандидат не вийде до другого туру, але вони будуть мати привід для того, щоб робити заяви, звертаючись як до громадян України, так і, що дуже важливо, до міжнародного співтовариства про те, що, от бачите, все було сфальсифіковано, ми завчасно попереджали, у нас були одні рейтинги, а за результатами першого туру ми отримали інші. Це може суттєво вплинути на час підбиття підсумків голосування чи взагалі призвести до невизнання виборів. Ще один суттєвий ризик – активізація силових громадських угруповань. Вони вже відкрито заявляють про свою вагу у виборчому процесі. І окремі політсили, ймовірно, використають їх для створення керованого хаосу. Вони десь якимось чином самоорганізуються, вони десь якимось чином беруть цю зброю або спецзасоби і, власне, використовують їх на свій розсуд. Ризики порушення громадського порядку, ризики щодо безпеки. І скандали, і бійки, звичайно, люди будуть боятися йти голосувати, що врешті-решт призведе до зниження явки на цих виборах. Існує ризик, що вона опуститься до 60%, прогнозують експерти, тоді як у середині 2000-х було понад 80%. На думку виборців, можуть повпливати і технології проплачених мітингів. Є надія, що якраз таки в цій виборчій кампанії проплачені мітинги, які підкуп виборців, будуть дискредитовані. В той же час, дійсно, відверто і правдиво частина кандидатів розраховує якраз таки на силові сценарії, на вуличні протести. Та політологи сподіваються, більшість громадян не піддасться на провокації. У нас є велика масштабна криза довіри до політичних еліт, до всіх політиків, тому за конкретного політика виходити не буде. Але є достатньо агресивно налаштована меншість. Якщо приєднаються інші політичні угрупування, це вже буде серйозно. І тут уже справа за правоохоронцями. Вони мають не допустити виходу ситуації за межі дозволеного. Самі ж виборці повинні ретельно аналізувати будь-які заклики та зважувати на їх наслідки. Наталя Заморська, Владислав Вендичанський. Сьогодні канал «Україна».